Звучить романс. Привіт, мій друже! На тебе чекає незабутня зустріч з романсом. Цей жанр камерно-вокальної музики подарує тобі лірічний настрій та задоволення. Поезія і музика беруть початок з одного джерела з душі людини, з глибинного світу її почуттів. Інакше хіба б могла б виникнути таке диво, як пісня, та ще і лірична, радісна і жорлива, сповнена тривоги і мрій про щастя, вона стала постійним супутником людини. Термін «романс» виник в Іспанії. Спершу так називали світську пісню, що виконувалася рідною романською, іспанською, а не латинською мовою, обов'язковою на ті часи в церковному співі. Згодом цей термін поширився у країнах Західної Європи і закріпився на музично-поетичними творами для голосу з інструментальним супроводом. У західноєвропейській музиці 19 століття з'явилися перші вокальні цикли Петхована, Шуберта, Шумана. Вони ознаменували новий етап у розвитку образно-тематичної ефери романсу і визначили появи циклів пісень та романсів. В Україні вперше до цього жанру звернувся композитор Бортнянський. Коріння українського романсу сягає одноголосих пісень без інструментального супроводу, в їхніх найкращих лірико-драматичних зразках, розквіт у XVIII, першій половині 19 століття, ліричної поезії, захоплення інструментальною музикою, зокрема грою на бандурі, гітарі, гуслях, фортепіано, сприяли формуванню пісні з акомпанементом. термін Пісня романс найбільш відповідає сутності жанру, що став перехідним від народної ліричної пісні до романсу. У XIX столітті роман став самостійним та улюбленим видом творчості поетів і композиторів романсовий вірш це невелика лірична поезія, строфічна з наспівною інтонацією. Мелодія романсу органічно пов'язана з текстом і, і передає не тільки загальний характер, структуру, а й ритму і нотацію поетичного твору. Скарбницю світової вокальної лірики неможливо уявити без музично інтерпретованих глінкою поезією Пушкіна чи лисенком, лірики Шевченка романс, Одноголосий. Камерний вокальний твір з інструментальним супроводом, який виник в Іспанії та набув поширення у інших країнах. У Росії вже в 19 столітті романс існував як авторська пісня. До його популяризації долучилися і українські поети, які писали російською мовою Грибінка, Очі Чорні. На межі ХІХ-ХХ століть романс поширився в українській лириці Леся Українка. Романс і поет. Її... «Тичні спадщині З Передона Черкасенка. На початку та всередині ХХ століття всесвітньо відомими стали українські пісні романси в саду осіннім білі», музика і слова народні, черемшина, музика Василя Михалюка, слова Миколи Юрійчука. Квітка з полонини, музика і слова Романа Савицького та інші. Цікаво знати, що в українській музиці щодо романсу вживають такі терміни солоспів, який буквально означає пісня, призначення для сольного виконання. Характерні риси жанру романсу Відтворення внутрішнього світу людини глибина її настроїв, переживань, відображення переважно особистих почуттів та думок, щасливе або нещасливе кохання, туга розлука, ревнощі. наспівна лірична мелодія, що зближує його з народною ліричною піснею, тематика, мотиви зустрічі, розлуки, краса природи тощо. Анатолій Борисович Солов'яненко народився у 1932 році, помер у 1999. Всесвітньо відомий український співак, лірико-драматичний тенор, неперевершений виконавець оперних партій, романців, українських народних пісень, гнучкий виразний голос. Повного діапазону, досконала техніка вокалу і темпераментність виконання стали взірцем майстерності не лише для вітчизняних, а й для зарубіжних співаків, знаменитого українця визнавали рівними собі домінго і поворотті. Дмитро Михайлович Гнатюк народився у 1925 році видатний український оперний співак, баритон, режисер, педагог, народний артист України. Голос сильний, рівний, у всіх регістрах, гнучки у відтінках, бездоганна техніка вокалу, дикції авторської гри, своєрідної визітної. Тівкою співака стали пісні два кольори та «Києви мій. Музика землі. Послухай музику землі, В ній запах трав і сонця ласка, у синім небі журавлі, а на долинах димна казка, співає чисте джерело навколо квітчане небарвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. Послухай музику землі. І таємничу і жадану, її акорди чарівні то звуки дивного органу. Послухай музику землі, пізнай навколишню природу, в ній ніжність наших матерів, в ній сила вільного народу.